Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні, героям слава! Продовжуємо наші походеньки по білі гриби, і не тільки білі. Сьогодні понеділок. 9 градусів тепла, 9 година ранку. Я сьогодні один. Попробую край боронити з білими грибами. Білий грибок би мав піднятися до світла. В зв'язку з тим, що потепліло. Ну, будемо бачити. Що буде цікаво, то будемо фіксувати на камеру і покажемо вам, що на даний час робиться у низинах Карпат. Сьогодні, казав, понеділок, значить падає дощик. Дощик падає так порядно. Добре, дивимося по бучині, чи щось виросло, чи не виросло, не бачу, грибка не бачу. Ну, як завжди, буде щось цікаво, то будемо фіксувати на камеру. І так, фіксуємо на камеру перші букові грибочки, от один із них. Грибочок якісний. Так, а ось тут другий виріс. От він виріс. Так, це мені починає подобатися з самого ранку. Чи то вже не ранок? Який грибок чуть на самій дорозі. О, як його ніхто не бачив, не знаю. Це секрет. О. От грибочок на самій дорозі вже впав під своєї ваги. А тут о, на самій дорозі виросли ще два. Отакі. Приїхали ми в інші місця. І от білячок у парі з підберезовиком. Так, ну. Білячок ми беремо. Під березовик залишаємо. Які цікаві, що два білячка. Один і ось другий. Ось там я третього не побачу. Тут є два, три, чотири. От які то. І з рибами таке буває. Непонятне. Так, там бачу лисички, ми їх залишаємо, дрібні, ще дивимося,
Може, десь тут ще білий виріс. Ні, немає. Немає, немає. Ну, добре те. Добре те, що ми маємо. Так. Йдемо робити порядок. Потепліло, теж білячки більші появилися. Нема білих, збираємо червоняки. Тут один я вже зірвав. Отут є. Показую. Червонячки молоді. Ось тут є. Ось тут є. Ось тут є, щоб не наступити. От є. Так, тут ніщі, тут їх три штучки є. Так, а, білий. Білий заглядає. Молоденький. Ну, це мені подобається. Чуй, білий тут виріс. Все, йдемо робити порядок. От показую два підберезники, але ми їх не беремо. А це у нас підпеньки пішли. Ми їх також не беремо. От, а там далі ще два. То є муховички. То, що підпеньки пішли, це не біда. Будуть і підпеньки, і підберезовики, і білі, і червоні. Так що вибір буде великий. Ще яка купочка підберезовиків. От один, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім. Сім штук. Окно ми ще подивимося. Може, то ще не кінець. Але принаймні те, що ми побачили, сім штук. Не знаю, що це таке. Але красиво. Такий нарис на дереві, якісь гриби. Якісь гриби, і то, то, так якби бук. Ну бук або дуб, отон знаєш то. Царство мухоморів. Порахувати неможливо. Цей рибок, може, і варто уваги. Отакий він білячок. Ну, не густо, будемо казати, рибки молоді. Ну, але десь не десь попадається, рідко. От і завершилася наша поїздка на низини Карпат. Поїздка, я рахую, вдалася, хоч не густо, але не пусто. Підбирали ми самих молодих. От такий у нас результат. Трохи біленьких, трохи червоненьких. Хватає.
Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Нагадую вам, заходьте до лісу. Ліс не смітник. І будьте добрі, не викидуйте в лісі сміття. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання, хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Здоров'я і мирного неба вам.